Сьогодні 75-та річниця визволення Києва від нацистів. Операція стала однією з найкривавіших. Загинуло понад 30 тисяч радянських військових. До пам'ятної дати у Національному музеї історії України у Другій світовій війні презентували перший електронний реєстр воїнів, які загинули під час оборони та визволення Києва та поховані у столиці. А історики представили експозицію, присвячену загиблим під час операції бійцям. Наша виставка якраз називається «Не забути плацдарм». Вона присвячена саме боям в районі Букринського плацдарму. Він став місцем кладовища десятків тисяч військових. Яким він був цей плацдарм? Героїчний, трагічний? Чи це велика була помилка командування? Ми на виставці спробували підібрати матеріали, такі невідомі артефакти, дійсно, які, більшість яких презентується вперше, саме з фондової колекції нашого музею.